Із градів, ураганів та смерчів з важкої артилерії гатять росіяни по житлових кварталах та підприємствах Нікопольського району. Практично щодня потерпають Нікополь, Марганець та прилеглі населені пункти. Рашисти б'ють з окупованого енергодару Запорізької області, зокрема з території Запорізької атомної електростанції. Зруйновані та понівечені сотні приватних будинків і десятки багатоповерхівок, освітні, культурні заклади та магазини. Як живуть місцеві під постійними атаками окупантів, далі в сюжеті. Ці кадри – наслідки влучання ворожим снарядом в будинок одного із жителів міста Марганець. Більше 2 місяців Марганець, Нікополь та сусідні міста та села потерпають від атак російської армії. Щодня під вогнем окупантів приватні будинки та багатоповерхівки. Від масованих обстрілів частина місцевих вже втекла. Ті, що залишилися, зізнаються, виїхати не можуть, ба більше, не хочуть. Я тут мама, яка практично не виїжджає. Работаю, еще работаю. 2 квартиры жалко бросать. Да и вообще не хочется выезжать. У меня мама, 74 года, она говорит, не, я никуда не поеду. Она старенькая, я ж никуда сам не поеду. Во-первых, бросить все, это нереально. А я местный тут. Я тут родился, я тут и проживаю. Все рядышком. Попри постійні обстріли, жителі Нікопольського району продовжують приймати переселенців з інших палаючих регіонів. Тут з початку війни вже прихистили 17 тисяч людей. Гуманітарні штаби працюють по максимуму. В мене мала дитина, всі кушати хочуть, все одно. Роботи в даний момент тут немає і без роботи тяжко. Це хороша допомога. Дякую, підтримка, яка є. То, що в такі часи важко знайти роботу і пенсіонерам всім важко, а це як підтримка. Переселенцям у громадах Нікопольського району безкоштовне житло. За потребою допомагають і гуманітаркою. Держслужбовці діляться. Попит на продукти великий, а самих наборів – обмаль. Останнім часом трошки проблема із постачанням гуманітарної допомоги. Завдяки районній військовій адміністрації, завдяки волонтерам, нас сьогодні вже було доставлено і роздається людям. Гуманітарку намагаються роздавати 2-3 рази на місяць. Частіше виходить, коли долучаються благодійники. Серед таких і громадські організації, і приватні підприємці. Кожен прикладає скільки може сил для того, щоб допомогти людям, які постраждали від війни. Кожен прикладає максимум сил для того, щоб допомогти військовим. Тому ми чим можемо, тим і допомагаємо. Наразі у пріоритеті – допомога переселенцям та військовим. Гуманітарний напрямок є одним із надважливих для нас, тому ми приділяємо велику увагу цьому напрямку. Принагідно я дякую своєму колективу, який працює без вихідних, без перепочинку і часто навіть на територіях, де відбуваються обстріли, ми працюємо, а люди не чекають, люди хочуть їсти і ми повинні їм допомагати. І я дякую тим благодійним фондам, які нам допомагають. Нікопольська районна військова адміністрація просить усіх небайдужих підтримувати місцевих та переселенців. Адже щодня людей, які постраждали від тероризму росіян, стає все більше. Анастасія Вільхова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».